Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Шостий день без газу залишаються жителі 63 квартир будинку на вулиці Завадського, 38 у Хмельницькому. 19 вересня під час планового технічного обслуговування працівники ПАТ «Хмельницькгаз» зафіксували витік газу. Тоді ж вимкнули газопостачання на весь будинок. Впродовж середи його відновили у 153 квартирах. Про це повідомив старший майстер «Хмельницькгаз» Сергій Гула. Чому досі не вимкнули газ у решті квартир, дізнавалась Ірина Аріон. У цьому будинку на вулиці Завадського 38, 216 квартир. У 63 з них шостий день поспіль немає газу. Володимир Буга живе у п'ятому під'їзді. Воду гріє в електрочашці, а от приготувати їжу без газу не може. Весь стояк, от 9 квартир відключено. Коли включать, невідомо. Газовщики були в п'ятницю і пообіцяли, що ми включимо, як буде команда. Напевно, є штат юристів, які повинні займатися цим ділом і приймати якісь міри до боржників, а не до всіх. Чому повинні страждати люди? Жителі будинку, яким відключили газ, вважають, зробили це через боржників. Мешканці 143-ї квартири за газ заборгували понад 9 тисяч гривень. Олександр Іванович, який тут живе, назвати своє прізвище та говорити на камеру відмовився. Чоловік каже, відтоді, як у 2014 році помер його тесть, попри подані у «Хмельницькгаз» документи, оплату нараховують не на трьох, а на чотирьох жителів. Навіть якщо ви починаєте говорити, що не подавали, але три роки тому весь під'їзд знає. Чому, по-перше, тоді не відключили? Друге, чому знову за три роки ви нічого не зробили? Весь сир-бор, я говорив, заберіть зайвих людей, зробіть перерахунок, дайте нормальну квитанцію, я все проплачу. Старший майстер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Гула каже, насправді газопостачання в будинку на Завадського, 38, припинили через витік газу. 19 вересня у 153 квартирах перевірили роботу системи і підключили ці помешкання до газу. Решту квартир газівники не змогли відвідати, каже Сергій Гула. На тих стояках, які ми перевірили і система щільна, ми їх відновили ще в перший ж день 19 числа. Решта стояків, в зв'язку з тим, що багато людей немає вдома, ми не можемо провести цю перевірку, усунути цей витік газу, який показує наш прилад, що газ тікає. Якщо не буде одної квартири, і в тій квартирі є витік газу, як ми можемо з витоком газу його відновити? Це загрожує життю людей. Ми не маємо права відключити за борги, якщо тих мешканців, які й платять. Але коли є саме витоки газу, ми повинні їх усувати. Це не пов'язано з боргами. Жителька будинку Ольга Недичук каже, сьогодні працівники «Хмельницькгазу» були в будинку зранку. Приходили сьогодні працівники, сказали обійти всі квартири, щоб усі люди були вдома. Я з 8 до 9 обійшла, всі люди були, мій стояк все був вдома. Спитали, з якої я квартири, я сказала, всі люди були, вони прийшли і сказали, у вас, в якій там квартирі, я не буду називати, є по вашому стояку борг. Все, і не підключили газ. Позвонили начальнику, сказав начальник не підключати. Що робити далі, люди не знають. Нема доступу, то яка різниця? Хай визивають поліцію, взривають, скриваєтеся. Тому вирішили підписати звернення і надіслати його міському голові, прокурору міста та начальнику міської поліції. Оскільки ніякі роботи на даний момент не проводяться, ви є свідками. А основною претензією є боргові зобов'язання. Ми звертаємось до вас про допомогу. Зобов'язати комунальні служби міста, а також газзбут в індивідуальному порядку вирішувати питання з власниками квартир, з якими вони мають договірні зобов'язання, а не робити заложниками дітей, старих людей та інвалідів. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». 25 вересня з 10 ранку до 19 години вечора через знезараження водопровідних мереж вода у Хмельницькому буде непридатною для споживання. Про це повідомила інженер-еколог міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Надія Пуляк. Після 19 години вечора крани необхідно відкрити на кілька хвилин, аби зіляти воду. «Хмельницькводоканал проводить
планове зараження водопровідних мереж. Тобто, здається, трошечки підвищена доза гіпохлориту натрію для санітарної промивки і дезінфекції води після літа і після зими. Два рази в рік це планова промивка йде. Дезінфекція проводиться гіпохлоритом натрію дозою 10 мг на літр. Із 10 годин ранку і десь приблизно до 19 годин, яка непридатна для вживання. Перед тим, як вживати воду, хоча б літрів 100, промити свої внутрішні мережі і злити цю воду із підвищеним містом гіпохлориту натрію. Чоловік, який сьогодні вранці травмувався в аварії на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому, помер у лікарні. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, 85-річний чоловік переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Його збив автомобіль «Рено Логан». Від отриманих травм чоловік, який був госпіталізований до лікарні, близько 8:30 помер. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, яке спричинило смерть людини. Наразі проводиться розслідування і встановлення причин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Оголошено тендер на будівництво палацу спорту, котрий планують звести на вулиці Прибузькій в обласному центрі. Про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування та землеустрою Хмельницької міськради Олександр Чорнієвич. Палац спорту буде розрахований на 3 000 місць та матиме 4 поверхи. Майбутній палац спорту складатиметься з спортивного та фізкультурно-оздоровчого корпусів. Перший призначений для тренування спортсменів вищої кваліфікації та проведення змагань. Другий – для загальної фізичної підготовки та активного відпочинку. З державного бюджету на будівництво виділили 27 мільйонів гривень. Решту дофінансують з місцевої казни, повідомив Олександр Чорнієвич. Вечір фольклору відбудеться сьогодні в Хмельницькій обласній філармонії, повідомив її художній керівник Тарас Малик. За його словами, для хмельничан співатимуть львівські музиканти Наталя Дитюк та Олена Владиславська, які виконають солоспіви Миколи Колеси. У програмі – цикли народних пісень, композиції на слова Лесі Українки, колисанки, дитячі сни. Концерт відбудеться в органній залі о 18:30. Фотовиставку в етностилі презентують в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Проект має назву «Нація», його керівник – Ксенія Малюкова. За її словами, учасниці фотопроекту, а це актриси театру, продемонструють старовинний одяг, а саме колекцію строїв кінця 19-го, початку 20-го століття. Фотовиставка відкриється 30 вересня о 16-й годині. Хмельницькі строї, всі, які є в колекції, вони всі будуть представлені тут. І це буде 16 окремих образів. Ми буквально 5 днів назад закінчили фотосесію, ми відзняли цей строй, це Новоушицький район. І цей строй буде представлений на фотосесії, це буде ізюмінка така цієї колекції. Актриси 4 поколінь. І це буде дуже цікаво, вони представлять строї, і всі будуть діти в різних строях. Чотири золота, срібло та бронзу здобули спортсмени області на чемпіонаті України з гирьового спорту в Харкові, повідомляє заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. У змаганнях чоловіків Полумір Квіквінія у вазі 90 кілограмів став чемпіоном та був перший у вправі довгий цикл. Василь Михайлінчик в категорії 73 кілограми став бронзовим призером. В'ячеслав Рудніцький у вазі 78 кілограмів був шостий, але виконав на цих змаганнях норматив майстра спорту України. Оксана Стельмах в категорії 58 кілограмів посіла друге місце. В змаганнях ветеранів спорту Володимир Копичинський у вазі 95 кілограмів став чемпіоном в групі 65-69 років. Анатолій Антонюк серед 58-річних спортсменів у вазі 85 кілограмів також став чемпіоном України. Сьогодні переможці обласного етапу культурно-патріотичного фестивалю школярів «Козацький гард» вирушили на всеукраїнський етап. Це команди в складі 12 учнів 6-11 класів Хмельницького колегіуму імені Володимира Кузубняка, повідомляє вчитель фізкультурного виховання колегіуму Віталій Шкарпета.
Конкурс відбудеться в селі Сокол Івано-Франківської області. В ньому візьмуть участь 24 команди переможців обласних змагань. У програмі буде комбінована естафета, конкурс знавців історії України періоду козацтва та спортивних досягнень українців за роки незалежності держави, а також стрибки в довжину, через скакалку, перетягування линви, човниковий біг. Триватиме всеукраїнський етап культурно-патріотичного фестивалю школярів «Козацький гард» впродовж 4 днів. Нагадаю, школярі Хмельницького колегіуму імені Кузубняка 12 разів ставали переможцями обласних етапів конкурсу та, за словами Віталія Шкарпети, неодноразово були призерами всеукраїнського етапу. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!